Доброго дня. Я лікар-психіатр Баженова Наталія Степанівна. Працюю в клініці «Надія», місто Лубни Полтавської області. Лікар вищої категорії зі стажем роботи свище 45 років. На сьогоднішній день професія лікаря-психіатра дуже важлива, бо усі ми з вами живемо у період стресу і психоемоціонального перегрузу, який не витримує нервова система людини. Я як лікар-психіатр пропоную лікування таких захворювань, як неврози, психічні розлади, посттравматичні стресові розлади, депресії, панічні атаки, які на сьогоднішній день являються дуже актуальними захворюваннями і розповсюдженими, і требують лікування у психіатра.